Ви були директором школи з 48-го року, фактично, ну, другий, здається, післявоєнний директор школи, і очолювали її 20-ліття. Як починалися, це ж фактично, післявоєнні роки, коли ще все тільки налагоджувалось, як школа починалася тоді, скільки тут було дітей, хто їх учив, як учив, чи було на чому вчитися? Ага. Ну, я послідні діла сюди в школу прийшов в 48-му році. До того часу я працював у редакції районної газети «Ленський шлях». Тут змінили директора, Бублик був, Григорій Якович. І я не хотів, але мене заставили, казав, що йди, що там треба. Прийшов я сюди, сказали, акт передачі школи. Там не було, що писати в цьому акті, бо по школі, по суті діла, в школі нічого не було. Було 10 чи 15 парт трьохмісних. По них, в тих партах, за партами сиділо по три. Учні. Класів було 5. П'ятий клас був, я прийшов. П'ятий, потім шостий. А ті учні, що у сьомий клас повинні були ходити, то ходили в Кременську школу, це сусіднє село. Кремну школу. Значить, 48, 49, в 50-му році вже в нас сьомий клас був. Потім поступово в 51-му вже 10-річка. 10-й клас. 51-го року. З 10-го класу там вже були справи кращі. Забезпечили трохи меблями, завезли парти, завезли столи, бо був тільки один на вчительському маленький стол, під яким учителі сиділи. Вчителів було чи 7, чи 8, чи так. Чоловік 8, мало було, бо учнів було мало. За цей час, вже в 50-му році, школа трошки окрепла, окріпнула. Учні стали більш серйозно займатися. Учителі теж молодь прибула, і по суті тіла навіть ні одного пенсіонера не було. Всі були так 20-25 такого віку учителі. З учителів зробили художню самодіяльність. В селі виступали вчителі, в районі виступали, в області вчительський хор виступав. Ну, про слава гриміла про школу. І учні були в 10 класі, 10-й. А потім, от не пам'ятаю, в якому році, став 11-й клас, був 11-й, і одночасно було два випуски, 10-го класу і 11-го класу. Ну, найбільше пам'ятаю, мені учиться, зараз вони ось тут є, Савонік, Федір, Струк Василь Михайлович, такі активісти були, знаєте, вся школа на них трималася, як десь щось треба, по якій роботі чи що-то з цих хлопців тільки, звернися, вони зразу вас зроблять. І легко було дуже працювати в цей час. Ну, і знання. Трудні були знання, тому що ми ще, крім того, що дітей вчили, ми ще вчили дорослих, бо багато було в селі людей неграмотних, не вміли ні розписуватися, нічого, то кожен учитель мав ще певну групу людей, яких треба було вчити. Це 49-й, 50-й рік ліквідовували цю неграмотність. Мало письменність називалося, неграмотність ліквідували. Ну і так поступово школа розвивалася, росла, кількість учнів збільшувалася, включилися ще Угриниче село, Седліще включилися, Червище, то були, всі вони йшли сюди, це сусідні села йшли. І тому школа стала великою. Відносно знань, всі учні бажали знань. Всі розраховували, що вони одержують знання і в майбутньому десь вони підуть, найдуть собі роботу. І дійсно, весь цей склад учнів 51-й, 52-й, 53-й ці роки багато пішло у інститути, вчилися в інститутах. Ну далі, про що ще? А це ви згадуєте, я там бачив на фотографії, перший випуск середньої школи був у 54-му році. Так. От ви пригадуєте цих випускників, ким вони стали? Один із них, Іванушчик Кирило Михайлович, в Луцьку він живе, працює. Один, уже трьох із тих, що були, померли. Один Пилипчук був, у Києві жив він, на залізниці працював, теж помер. Ну, решта, зараз всіх 10 не можу пригадати, хто ж там такий, то треба подумати. А тоді... Крат такий у нас був учень, оце цікавий момент. Він не міг говорити.
У нього дефект був, говорити він не міг. Ми у нього приймали письмово екзамени. Якщо він щось розказує, чи що, то він напише вчителю, що там, що він відповів, поставив питання, він написав. І знаєте, цей хлопець закінчив успішно, не на відмінно закінчив, але успішно закінчив школу, поїхав у Казахстан, там пристроївся, оце як філину освоювали. Я, правда, його не був, він запрошував, але його не був. Куди ж він живе добре, інженером він там працює по сільському господарстві. І так у нього діло йде. Ну, крат В'ячеслав. Іване Никифоровичу, давайте повернемося ще до 40-х років. От пригадайте, в яких умовах працювали тоді вчителі, навчалися учні? Які це були приміщення школи? Ви от згадали, що там були ще старі польські тримісні парти, а чи вистачало для всіх місця? Ага. Тут була збудована школа, ще старше казали, Блятерка школа. І потім, вже коли місця там було мало, у центрі села, усюди зараз на цьому місці, гміна польська була. Цю гміну передали під школу. І в гміні розташувалася школа. Ну, приміщення вже в гміні хватало. Вже було велике приміщення, хватало місця у гміні. Ну, ми зразу приїхав, заказав в парті, заказав столи на сусідньому селі на вулиці, там Мартинюк столі робив. Він поробив там не краще, які там він міг робити, але робив трьохмісні парти там. Бо двохмісні робити, то і часу не було йому, і не виходило як, і економії не було. То на трьохмісних партах училися, звичайні табуретки, на табуретках. Парта була, стіл і табуретки, і учні там з тим. Справлялися. І з цих приміщень зараз вже школа старшка, немає її знищена, і гміна теж знищена. Побудована ось ця нова школа. Ті діти перейшли в нову школу. До цієї школи ще от приміщення тут стоїть. Будували, прибудували, вже було трудно, прибудували ще 4 класних кімнати. Буде приміщення таке. Зараз там вчителі в цьому приміщенні. Все рівно було тісно. Поставило питання про те, щоб більшу школу будувати, бо сюди ж не стільки пнів находить, сюди й вулиці ходять, і фаринки ходять, і городок, і Соснівка, всі села ходили сюди, і ходять і зараз вони сюди. То оце приміщення, от зараз не пам'ятаю, коли там вже це, коли воно збудоване, це приміщення, але воно, це вже не при мені, це вже без мене було, вже я тоді не був. Вже мене тоді директора прийняли. І от згадайте ще тих вчителів, які починали разом з вами тут в кінці 40-х років працювати. Хто тоді був? Були Лазаренко Євгенія Никифорівна, замужем була. Потім була Швагерова Клавдія Федорівна, теж була завучем. Воєнрук був. Ото один тільки із тих колективу був старший чоловік, воєнрук. Тут Васянин Іван Данилович. Він читав фізкультуру, там зарядки робив, такий був енергійний був учитель. Це перші вчителі. А потім вже нас не було, географом не було, то хто читав географію, читав історію, читав. Вчителі різносторонні були, тому що не вистачало. Але потім нас забезпечили, помаленьку історики, природознавці і математики. Так що кадрами школа була забезпечена уже у 52-му, 53-му таких роках, ну, порівняно, звичайно. Але потім поступово вирівнялося все, і школа. Те, що кадри хороші були, то й працювала добра школа. Так, шоста школа. В календарі, які ми святкуємо. Але сьогодні ж торкається душі кожного з нас. Бо сьогодні день зустрічі з дитинством, юністю і солодкими спогадами про шкільні роки. Тож дозвольте сьогоднішнє свято розпочати. Прапороносна група підготуватись. Винести прапор. Thank you.
Цесарука Івана Михайловича. Наші гості, дорогі випускники, вчителі, учні, батьки, всі, хто прибув на наше сьогоднішнє свято. А свято на нашій Пнівненській землі сьогодні яскраве, величне. Адже витоки його сягають далекого 1863 року. Архівні документи говорять про те, що в цьому році в селі Пнівне Мінської губернії Пінського повіту у Гринівчанській волості було відкрите народне училище, школа. Перший вчитель був Миткалик. Перший священник, який опікував школу, був Михайлович. Ці люди багато приклали для того, щоб школа працювала на високому рівні. Школа розміщалась вже в громадському пристосованому приміщенні. Згодом, через 10 років, розпочалось будівництво нової школи. Через кілька років будівництво було завершене. Ця школа розміщалась в районі церкви. Проіснувала вона до 90-х років. Тут було дві класні кімнати і дві квартири. Працювало два вчителя. З усієї волості вчилось лише 23 хлопці і 12 дівчаток. Ось який низький процент дітей був охоплений школою. Школа так і існувала, як церковно-приходська. В роки Першої світової війни школа припинила своє існування. А після громадянської війни, коли у нас на Волині була встановлена влада польська, школа відновила свою діяльність. Вчителі були виходці з Польщі. Навчання все велось на чужій нам польській мові. Навчання теж було платне. Але школа прогресувала. Вже в 31-му році, за даними Брестського архіву, в школі навчалось 282 діток. А вже в 34-му році в школі навчалось 364 дитини. Згодом у нас в селі Пнівне була відкрита гміна. Це був центр, в який входили всі сусідні наші села. Школа теж починає прогресувати. Згодом вона стає п'ятирічною, ще через рік шестирічною. Але Друга світова війна несла свої корективи. Під час Другої світової війни школа фактично не існувала. Згодом після закінчення Другої світової війни в нашому районі почалась величезна робота по ліквідації неграмотності, по охопленню всіх дітей освітою. І в селі Пнівне вже зразу в 45-46 навчальному році почала функціонувати початкова школа. Школи діяли в Соснівці, на Волиці, на Фарінках і ще в двох населених пунктах. Але життя вносило свої корективи. Згодом школа стає п'ятирічною. А ще через кілька років школа прогресує до семирічної. Одним із перших директорів, який тут був, це був Григорій Якович Бублик. Він багато зробив, щоб школа прогресувала. Але в далекому 48-му році наше село, нашу рідну школу, приїжджає директором Іван Никифорович Швед, який присутній тут. Кінохронів, кінофільм, знятий його гуртівцями. Він одним із перших в районі започаткував перші примітивні механічні обчислювальні машини. Ну а за його героєм критики, що існував учнів свій перший золотий медаліст. Тараса Григорьовича Шевченка. Ну, друзі, мені приємно
бути з вами в нашій школі, бо так склалася моя доля, що я тут два рази був ніби в школі, тому що спочатку я 50 років назад, це в 53-му році, 1 вересня якраз буде 50 років, прийшов сюди вчитися в 9 клас, і мене вчили вчителі Іван Никифорович, Галина Васильівна, Тетяна Володимирівна, Ліда Яківна і багато-багато гарних людей, які мучились зі мною і хотіли з мене зробити людину у певній мірі. Хоч, скажімо, в напрямку математичному, то я думаю, зі мною клопоту не було, бо я бачив, часто списували мої задачі, які я розв'язував. А у галузі української мови, то я так трохи слабо займався, але тут є в залі Галина Федорівна десь, яка часто зараз коректує мої виступи, то вона каже, що я ніби життя мене навчило і української мови потрохи. Так що такі вони роки. Ну, потім, ви знаєте, я кінчив інститут, а потім прийшов працювати в нашу школу в 60-му році з вчителем, заступником директора. І старались ми тоді. Активний нас колектив був, молодий, звичайно, і багато ми зробили для розширення школи. І тут розказували, що я, да, мені приходилось і літати, і їздити з дітьми на аеросанях. І ми, певно, я думаю, що одні з перших в Волинській області в школі організували кіногурток. І ми знімали фільми, потім знімали діафільми. І, ну, так, мої діти і мої вихованці, оці хлопці, тут є багато моїх вихованців, які зі мною займалися в цій справі. І так ми жили разом, спільно, таким колективом. Ну, далі, життя мене не дуже балувало в житті, і воно мене складне, але я якось так, як, знаєте, як, вміло, чи як сказати, чи без боязі, я рухаюсь якось по житті, тому що я ж стараюсь прожити чесно, не бути ні від кого незалежних, і не хочу, щоб від мене були люди залежні. І життя, воно завжди, добро завжди відплатить добром. Це дуже важливо. Зараз я працюю тут, казали, заступником голови обласної ради. Я є депутатом вже третє, здається, скликання. Я думаю, що там, де я останні роки працював в Ратнівському районі, мене люди знають. І друге скликання, працюю депутатом, вірніше, заступником голови обласної ради. Робота не така легка. І вручити відповідні наші обласні нагороди, вони являються вищими, в нас в області вищих нема. Це вручити почесну грамоту шведу Івану Никифоровичу за багаторічну сумлінну працю на освітянській ниві і за все, що він зробив для цієї школи. Дозвольте вручити йому таку грамоту. Івана Никифоровича нагороджується Іван Михайлович, це рух теперішній директор. Нівно жде третього Івана. Лук'яновича, це мого послідовника фізика. Комп'ютер великий, я не міг привести так якийсь вас. Я різних років. Я думаю, що спогади добрі. Спогади завжди добрі про дитинство. Спогади завжди добрі про школу. Тому ще раз дозвольте привітати вас всім шкільним, сімейним,
громадським святом і передати слова побажання найкращого, побажання міцного здоров'я, творчості вчителям, успіхів для нашої України, саме випускникам, від імені голови обласної державної адміністрації, героя України Анатолія Йосиповича Француза. І я скажу вам так, що школа – це в першу чергу осередок, де формується громадянин. Ми прослухали цікаву історію директора школи про цю саме школу. 140 років. І як би там не було, відбувалися зміни, але школа працювала на суспільство. І дуже добре, що саме теперішній час школа працює на те суспільство, на ту державу, яку ми хочемо мати. Це нашу Україну, незалежну державу. І мабуть, а це є саме виконання програми обласної. В кожній школі комп'ютерний клас. Я прошу директора підійти. Тут все є, документи є, так само мені також нелегко його нести. Дякую. Передайте міцного здоров'я Анатолію Йосиповичу. Передамо. Хай йому щастить на ниві будівництва нової України. Дякую. На свою душу і серце. І я думаю, і надіюся, що зараз уже прийняті нашим урядом кроки до того, щоб оцінити вище вашу працю. І це підвищення заробітної плати, яке з 1 травня, з 1 липня. Треба вручати подарунки. Управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації, обласний обком працівників освіти і науки нагороджує почесною грамотою педагогічний колектив загальноосвітньої школи 1-3 ступеня село Нівне Камінь-Каширського району за активну участь у розбудові національної освіти, вагомий внесок у справу навчання, виховання учнівської молоді та з нагоди 140-річчя навчального закладу. Прошу пана директора. Шановні друзі, мені кажеться, що це для нашого музею буде найкращий подарунок. Всім вчителям дивіться на ці квіти, радійте весні, радійте життю. Це В'ячеслава Липинського, щось тут є, я вам гарантую. Каже, треба третього вже Івана, бо це ж другий директор школи. Я вважаю, що... Дорогі дітки, шановні вчителі, сьогодні радісне і прекрасне вас свято. І нам приємно бути на такому святі. 140 років минуло від того часу, як в селі Пнівне відкрилась церковно-приходська школа, як згадується в літописі про Камінь-Каширщину. В кожного з нас в душі школа лишила свій помин, своє незабутнє враження. Повірте, мені також прийшлось починати навчання в одній школі, продовжити в другій і закінчити третю. В гарному, збудованому приміщенні нової школи, яке було введено в 92-му році. Як треба було назвати і Косенка Миколу Тихоновича, який також приклав багато зусиль, проводячи оперативність. Дозвольте мені, за дорученням голови районної державної адміністрації і від себе особисто,
Щиро і сердечно привітати вас і сьогодні, і з такою знаменною подією. Він із запасом вже зроблений. Воїнами, громадянами нашої держави України. Дякую вам. Я теж від імені районної ради себе особисто хочу привітати вас всіх, випускників сьогоднішніх, випускників колишніх, які грамоти, які не грамоти школи. За дорученням голови. Будете знімати все і будете зразу дивитися. Дай вам Боже здоров'я. Шановний Іван Михайлович, дорогі діти, вчителі, шановні випускники всіх років, які присутні на сьогоднішньому зібранні. Дуже приємно сьогодні бути. Тут така хороша, прекрасна сьогодні аура. Така атмосфера люб'язності, що просто, мені здається, давно я не відчував її такої. Довго і трепетно готувалися в цій школі, от в нашому районі, до цієї знаменної, такої хорошої дати. Мені прийшлося працювати із Іваном Нікіфоровичем, я розпочав, і продовжую працювати вже впродовж 20 років із Іваном Михайловичем. Я скажу, що багато зробив Іван Нікіфорович в своїй справі, тому що були одні часи, і багато зробив Іван Михайлович. Тут нема що нам важити, нема що говорити. Кожен з них старався все зробити все, що він міг зробити. В країні, в жодному районі немає такого, який би дав сина. Сьогодні своє 40-річчя, загальна кількість 4059 учнівських місць. Там учники я сам особисто знаю. Я працював у цій школі. Плівно працюють люди, а як так? Я долишаю це. Я хочу... Програмне забезпечення для роботи, це просто всього-навсього буде металолом. А так, що ми програмне забезпечення дамо, обіцяємо її до нового навчального року, значить, ввести в мережу інтернет. Велике спасибі вам всім за хороші слова, вдячності, які були сказані. Я не хочу розказувати про історію нашої школи, вже розказали багато, вже, мабуть, не зрозуміло слухати. Але я низько схиляю голову перед тими, хто в залі сидить. Та заслуга школи, про яку ми говоримо, це заслуга їхня, не моя, на мене вони списують. Ні. Це їхня. Ось вони переді мої сидять, мої учні. Та школа наша і досі молода. 140 – це багато, а чи мало? Було всього, намучилося, да. За зала крив, і горе ти чимало. Та залишилась досі молода. Бо ти ніяк не можеш постаріти. Проходить мимо лихо і біда. Як веселяться і радіють діти, а з ними йти щаслива молода. Ті, що кінчають, вже летять у вирі, включаються до ратного труда. На зміну їм приходять нові, щирі, а з ними йти щаслива молода. Ти нам давала силу, знання, уміння, старались ми не втратити твій слід в житті. І шли ми за своїм велінням, для нас була ти вічно молода. Береш, бо старт тепер на нові дати, помолоді старієш, не біда. Тебе ж ми, люба, будем пам'ятати, завжди будь школу вічно молода.
так багато людей хороших, а особливо моїх вже цивільних учнів. Отже, я хочу так, як і всі, привітати з цим великим святом, якого в нашому селі, та мабуть і в районі не було, щоб святкувалося 140 років школі. Побажати всього найкращого всім тим, хто тут сидить, і учням, і вчителям. А ще подякувати цьому педагогічному колективу, який підготував і організував нам усім це свято. Багато було сказано про... Тут зібралися на бесіду щиру, на слово привітне, щоб вклонитися стінам рідної школи, цьому храму науки, який випустив у світ славних хліборобів, інженерів, мудрих вчителів, талановитий час. Про нас дбає наша молода держава, піклуються вчителі, громадськість, і ми їм щиро вдячні. Змінила своє обличчя школа за пройдені 140 років, але вона шанує традиції попередніх поколінь випускників. У нашому шкільному саду, закладеному першими випускниками, ростуть і наші дерева. Зеленіє парк, посаджений нашими руками. Щороку, за традицією, з усіх усюд злітаються сюди випускники різних поколінь, щоб ще і ще зустрітися своєю юністю. Ми гордимося нашими переможцями Олімпіад. Знову смішок повен. Ми – його невмирущий зміст. Вся родина зійшлась до хати. Всі колишні випускники. Усміхаються мама і тата, стали старшими діточки. Всі ми раді в святкову днину знову друзів своїх зустріти. Рідна школа, шкільна родина, українського роду віть. Я сьогодні від імені випускників далекого 1980 року вітаю вас сьогодні у цьому залі. Вітаю вас, дорогі педагоги, вітаю вас, дорогі гості. Дивлюсь у зал і бачу знайомі, легка призабуті обличчя. Час, звичайно, міняє зовнішність. Комусь добавив на скроні сивини, комусь підмалював трошечки зморщик. Я чого і брав професію вчителя, мою першу вчительку, він не знав мене. Ліду Іванівну Маркевич, яка потім продовжила працювати в нашій школі, але віддали нам, тодішнім дітям, у область з виступами. Дуже приємно згадувати таких людей. Згадую з нашими друзями поспілкуватися, подивитися, почитати, помінятися. Це було дуже приємно. Ми порівнюємо наші шкільні руки з їхніми шкільними руками. Коли згадуємо і стараємося взяти все, я просто хочу побажати. Підтримайте ту славну традицію, підтримайте ту славну традицію. А тому вчіться самі, вчіть своїх дітей, берегти і примножувати. І дочок відлетіло у вирій. Скільки вчителів працювало і працює тут сьогодні, а вона все та ж. Нова, світла, усміхнена. Від імені батьків я вітаю всіх присутніх у цьому залі. Вчителів, учнів, випускників, батьків, запрошених, гостей наших. Вітаю із цією знаменною датою. Вітаю тих, хто не приїхав сьогодні, не прибув до нас. Але я вірю, вони душею і серцем сьогодні з нами. Батьки щиро дякують педагогічному колективу за тепло, за підтримку, за педагогічну майстерність. Дякую за те, що їхні діти вийшли з цих стін чудовими матерями, гарними хліборобами, умілими лікарами, агрономами, професорами. Щиро привітати всіх вас, всіх нас із цією подією. Здається, все-таки це дата понад століття, майже півтори віка, але одночасно уявімо, що з цієї школи, що в ній стояла, стоїть і буде стояти. Уже лише Матіюківське, як колись казала Галина Васильівна, аборигени, які покинули це гніздо, залишивши могилки своїх найближчих основоположників цього коріння. 350 років вчительської і педагогічної праці
Ми династія, ми педагоги, ми вихідці з цієї школи. Я низько схиляю голову перед вами всіма за те, що ми є всі родом з дитинства, що ми є родом з Волині, що ми є родом з Полісся, цієї Богом обділеної і не завжди такої сонячної, яку ми бачимо сьогодні. І привезли, здається, разом всі ось це сонце після того короткого дощу на нашу все-таки милу, святу, холодну і в той же час таку, безперечно, найкращу волинську нашу землю. Ми щиро вдячні долі, що ми виросли, ходили по цій землі, як наш Сковорода, пробували цю землю не підметками, а босими ногами. І сьогодні 350 років лише, майже стільки, скільки ми під старшим братом були. Ми мусимо і сіємо, наша родина також. Понамагаємося сіяти розумне, добре, вічне, тому що школа завжди вчителем стоїть, пам'ятаєте, нашого українського, ушинського. Звісно, не щастя, бо це без цього, знаєте, можна бути, не можна вже жити. Це вже Іван Никифорович, Тетяна Володимирівна, за те, що ви маєте можливість ще бути з нами. Спасибі за те, що ви є. Дай Бог вам многі літа і доброго здоров'я. Все наш батько у формі зуха польської школи, повчесний, у Пнєвні. Повчесний. Перепрашуємо, пане. Слава Богу, забули. Ага, ну не вичав, ми ж не були полонізовані, їх полонізували, а сьогодні нам говорять вже у час вродібто нашої держави, вродібто, що ми українізуємо свою Україну. А хто має доторканість до тих часів, то може згадати, як проходило, але що ми хотіли теми у Камінь-Каширському районі, Трафівліцький, колись восьмирічні, тепер новозбудовані вже. Нашу рекламує Дамен Шіп'ярд-Скоп'ян, єдиний. Ми знаємо, ми з того часу вийшли, що нам обіцяли, що використати мої знання по математиці, здобути певні успіхи на ниві промисловості, на рівні конструкторської роботи. Я зараз працюю начальником конструкторського відділу транснаціональної компанії «Транзас», філія «Транзас Україна». Працював раніше на заводі провідним конструктором. Провідні міста Миколаївщини. Це Миколаїв. Кораблі. Бесь Василя Семененко з Пуса. Це наше... Шановні друзі, був ще при Польщі, закінчив мій брат Аркадій, який не зміг приїхати з Луцька, вже він старший, я саме молодший. От, закінчили мої покійні брати Євген та Георгій цю школу. І я, перш ніж трошки сказати, я хотів би подякувати, але ж не, так сказати, вірно підне, ну, по своєму положенню, по... Нове, молоде покоління, пнівненське наше, ми раді, що ми знову вдома. Тому і в цей радісний, такий приємний, хвилюючий день ми хотілося б побажати всім моїм однокласникам, знайомим, вчителям, дітям щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. Номер перший в нашій школі є. Будьте щасливі. Вас особисто, педагогічний та учнівський колективи, всіх мешканців з історичною датою життя села 140-ї річницею діяльності. Я від імені свого випуску, нас тут небагато бачу є, але лише вряд телефон. Особисто директор. Так склалась доля, що я зараз мешкаю в Рівному, але душею я завжди з вами, я волинянин. І дуже приємно, що чим далі, частіше у Рівному вже вітаються молоді люди,
це наші студенти, які турують наукові стежки у наше прекрасне місто, а в місті Рівному зараз знаходиться 6 вузів, 7 технікумів, 12 училищ. Я буду дуже радий, якщо нинішні випускники, які закінчать нашу школу, і майбутні, будуть приходити до нас, і Рівне поступово буде наповнюватися моїми земляками. Я на це дуже сподіваюся. Подарунок нашій школі, нашому шкільному музею, ось такий фотоальбом із чудовими краєвидами. А Івану Михайловичу особисто хочу подарувати ось такий діловий щоденник депутата Рівненської обласної ради, для того, щоб питання, які він буде вирішувати в школі, були такими ж глобальними, як нас в області. Теж подарувати рідній школі від імені Федерації Рівненської Федерації футболу Рівненської області, від спортивного клубу «Верес» і його тренера Володимира Саварина теж ці два м'ячі. Хай вони не будуть в музеї, хай вони допомагають нашим дітям. Іван Михайлович, вам. Хай ваш «Верес»! Хай їхня команда «Верес» доганяє нашу Волинь. Моя стара і моя сучасна школа для нас усіх дала путівку в світ. Тебе вітаю з 140-річчям життєвих сил не на один десяток літ. Хай роки пролітають з репадом, весна приходить в мою школу знов. Тебе шанує, наче рідну маму, тобі повага, щирість і любов. Вітаю наших всіх випускників 20-го і 21-го століття. Хай буде небо завжди голубим. Хай вас минає всяке лихоліття. Спасибі, друзі, що знайшли часу зустрітися у рідній школі з нами. Як добре, що у світі є шкільний поріг. І нам сьогодні тут не наче в мами. 65-х сидимо і говоримо, ой, а ми якраз коли було 100 років, саме були в цій школі. Я закінчила 37 років тому цю школу, якраз 24 травня буде 37 років. Але в душі завжди найкращі спогади про школу, бо саме тут пройшло дитинство, саме тут пройшла юність. І як зараз гадую, що ми отут на стадіоні стояли і останнє наше прощальне слово із школою ми співали. Школо, рідна школо, через твій поріг вийшли ми на просір осяйних доріг. А сьогодні уже ми від усієї з'їхалися, щоб вклонитись, як в тій пісні кажеться, як до тебе звикли ми золотими вікнами, стали нам книжки в нові світи. Ти навчила мріяти, і орать, і сіяти, і вітчизну щастя берегти. Як приємно сьогодні дивитися на тих вчителів, які нам прищепили любов до землі, любов до праці, любов до батьківщини. І завдяки цій школі, завдяки вам, ми стали тими, ким ми є сьогодні. Звичайно, що вчителя ми часто порівнюємо із квітами. А хіба ми можемо жити без квітів? Так само, я вважаю, і суспільство не може жити без вчителя. І сьогодні хочеться щире-щире вам сказати спасибі. Здоров'я вам міцного за все те добре, що ви дали нам. І я сьогодні бачу Івана Никитича. Я хочу вам побажати всього хорошого в вашому нелегкому труді і побажати подальшій вашій праці нелегкій і в патріотичному вихованні більш працювати. Нинче молодь, ви самі бачите яка. Я вас дуже попрошу всіх, треба звертати на це увагу. А так, закінчив академію, працюю в військовій частині, командиром. Дякую вам всім, всього вам хорошого. І єдине, що ніхто тут навіть не згадав покійного Миколу Кузьмовича, який дуже гарно і сильно з нами в цей час працював. Дякую вам всім. Безмарного неба і без аварійних
польотів. Сьогодні в нашому житті нашого села, і я рахую, що і в нашому житті кожного з нас, випускників цієї школи, визначна дата. 140-річчя – це великий відрізок в історії. І я в цей святковий день хочу від сільської ради, від себе особисто подякувати педагогічному колективу, ветеранам, вчителям, які присутні в цьому залі, за вашу нелегку, наполегливу працю, за те, що ви всіх нас виховали, дали путівку в життя. А всім присутнім хочу побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів у житті, чистого безкрайного неба. А для самої школи цієї ще багато століть процвітати і вийти на такий рівень, якого вона достойна. Ну і звичайно ще, щоб як у свято дарують подарунки, то вже в нас школа, я бачу, буде телефонізована. Дякую, не страшно, у нас є кабінет директора, учительська, так ще кабінет фізики поставимо. Получилось, як ми мріяли, планували. Дуже добре, що ви внесли хороші корективи, доповнення. Приємно, що ви поважаєте школу, любите її, прибули до нас. Я думаю, що і я, і всі наші вчителі та учні помолодшили, повеселішили. То вам теж щастя, радості, всіх успіхів. Будьте завжди молодими. Тетяна Володимирівна, ваш педагогічний стаж, як я дізнався, ось так. Ви починали ще в ті важкі, тепер вже далекі роки, коли вже з того часу майже ціле покоління виросло. От чи пригадуєте ви, якими були оті ваші перші учні тих далеких 50-х, 60-х років, і ким вони стали сьогодні? Мені хочеться говорити про учнів 50-х, 60-х років. Це були діти із навколишніх сіл, з далеких, із Березич, із Сєдвіщ, із Червищ, із Тобіл, тому що там середніх шкіл ще не було. Це, ну, очевидно, приходили діти найкращі до нас у школу. І дійсно, дуже приємно було заходити в клас до них, бачити, як вони хочуть знати. Ну, вони, звичайно, не мали такого одягу, як теперішні учні мають, не мали тих прикрас, але в них було найцінніше, вони хотіли знати, в них була велика жадоба до знань. Вони були дуже активними. І вони, крім того, що вчилися добре, що цікавилися, вони займалися художньою самодіяльністю. Вони хотіли допомогти школі, хотіли, ну, багато-багато чого доброго зробити. Стали вони інженерами, стали вони лікарями, ці наші колишні учні, і дуже відомими. Ну, багато сьогодні згадували про Струка Василя Михайловича, от, про Капець Павло, який перший медаліст нашої школи. Працює зараз він теж в Луцьку. По ремонту електричних, десь в електромережі, я точно вже забулася. Ну, що ще сказати? Хватить. Мирні зорі падали над нами, Yeah.
веселіше. З давніх давен відома істина, що сміх – це здоров'я. І для того, щоб підтримати ваше здоров'я, ми запрошуємо на сцену нашого випускника Дроздика Едуарда Семеновича. Вже, мабуть, традицію стало, що Дроздик і гумор читає дуже гарно. Я так люблю веселий сміх, чарівний сміх, що гріє всіх. Бо сміх людський – весела штука. Він і мистецтво, і наука. Він і в житті, і для життя. І від старого до малого усі ми любим добрий сміх. А над цікавим і веселим посміймось разом. То не гріх. Пояснимо ви пісню. По-хорошему у свійських запорушених на землі жили, прожили ми не зря. Спихнет зорюшка, висаду стане солнышко. Щоб у ваших серцях воно лише починалося. Нехай життя квітує буйним світом, а свято радісне приходить знов і знов. А доля хай дарує з кожним роком вам щастя, радість, мудрість і любов. Thank you.
ох, які мені великі попалися. Вони є багато на місці. Ти багато. Спасибо. Чув, що ви директор школи номер 1 у місті Миколаєві, російському місті, яка носить ім'я Олега Ольжича. Такого я взагалі на Волині не знаю, щоб якась школа у нас носила це ім'я. Як, чия це ваша заслуга, чи чия це заслуга, і як вам вдається керувати такою школою, як вам працюється там, якщо я розумію, ви уродженець цього села, цих місць, поліських місць, українських місць, то як ви несете це українство туди на південь, який з Російщини сьогодні? Спасибі, чудове питання, хоча хочу одразу вас поправити, що ми ніколи не були російським містом, ми завжди були українським містом. А питання стоїть, проблема існування відсутності, вірніше, так званого україномовного нашого рідного середовища. І проблема ця не нами, створена нами, як завжди, в старі добрі часи, вчительством, що і в ті часи було передовим отрядом ілі бойового ідеологічного фронту, і зараз так же само хочеться вирішувати питання різні, в тому числі далеко не освітянські. Головне завдання, яке стоїть завжди перед освітою, це підняття і формування того, що говорили ще не ми, а древні латиняни. Non scholae sed vitae discimus, що в перекладі українською означає достеменно так. Не для школи, а для життя вчимося. Хотілося б, щоб це життя було наше, кожному, і вони жили кожний по-людськи. А те, що сьогодні ми маємо єдине, одне з небагатьох таких досягнень, як ви сказали, над півдні України, це україномовну школу із ім'ям сина, величезного народу, талановитого, надзвичайно обдарованого, але про який ми можемо через деякий час, так як про його мову, говорити, як і про латинян, що це мова мертвого народу і мертва мова. Не хотілося б цього, не можемо і не маємо права зробити, бо ми втратимо, як оте, шукати будемо її в шанзілля, чиї ми діти і чиї, де наше коріння. Ну, якщо стосується проблеми створення якраз школи або закладу загальноосвітнього нового покоління, це окрема розмова, і батарея буде сідати, як каже товариш оператор, не заразу і не хватить, очевидно, ну, певною мірою досить таки відчутної протяжності касети. Тому скажу чітко і коротко, що це проблема була. Ми в 94-му році знали про це ім'я Олега Ольжича, так само, як і волиняни, які сьогодні вже знають дещо про нього більше. То протягом 3 років практично нам, як і всім, замість роботи, треба було боротися, що відносно до того попереднього часу. А ось та боротьба, підміна роботи. Тобто все це мілітарне, воно нам не притаманне. Ми привикли працювати на совість і всі. Ініціатива була мого колективу,
Мережа почули, потім зайнялися розслідуванням, хто-то дослідженням. Були запрошені, я особисто приймав участь у відзначенні сумної 50-ї річниці з дня загибелі. І той рік, коли 94-й був роком Ольжича в Україні і в світі прийнятий ЮНЕСКО фактично. І протягом 3 років, коли нас любили в лапках або не любили, а ще робили так, щоб ми відмовилися чи щось інше робили, то практично я вам скажу, що протягом певного часу, досить тривало, що перейшло в 3 роки, у 97-му році постановою Кабінету міністрів номер 690 від 1 вересня цього року, що я назвав, школі було присвоєно таки на кінець за результатами роботи ім'я нашої плідної, а не боротьби. Ми на своїй землі, ми все зробимо так, як повинно бути, а не боротися. Хай бореться той, хто проти нас, але цього не потрібно, щоб було. Хай навіть, як писав мій колега, відомий український наш миколаївський поет Валерій Бойченко, у своєму спеціально написаному для нашої школи вірші послання з нагоди, коли ми проводили презентацію цього присвоєння школі імені, а це було фурор, якщо можна сказати, не шоу, а фурор, свято, феєрія, не драма, феєрія, а досягнення того, що ми досягли, запрошуємо всіх українців, всіх шкіл України чи з півдня того, що якраз все, як він сказав, що це наша земля, не їхня, хай залишиться за кордоном імперський матюк, гулаги і так далі. Ми добилися. Сьогодні свідчуємо, тому що ми працюємо в даному напрямку. Є проблема, не проблема, є робота, яку ми поставили, вирішуємо. Це створення закладу нового покоління, що передбачено, що програмою було освіта Україна 21 століття, що дало можливість нам вийти на рамки всеукраїнського експерименту масштабу, як експериментальному майданчику Міністерства освіти і науки України. І разом з тим, хоча б коротко сказав таке одну фразу, що учні нашої школи окремі мають можливість протягом 10-11 класу закінчувати перший курс, наймаючись IP-класах Європейського університету фінансів і інформаційних систем бізнесу і менеджменту. Ми маємо плідні контакти. Польщею і Литвою, а на околиці довго все те збереглося донині, і там є могила у 42-му році, тоді, коли почалася Великовітчизна, для якої характерна була піч, і з якою пов'язано багато народних звичаїв і повір'їв. І примус, який ви бачите, який завжди побуту глечики, далі чесалки, тобто предмети, які необхідні були селянину у сільському господарстві. Це перед вами жорни. Недавно ми їх придбали в наш музей. Такими жорнами користувалися для того, щоб змолоти муку. Трудяться? Дуже важкова. І саме ця основа дуже важка. 5 чоловік її сунуло, і не могло би сунутися. Розпочалася Велика Вітчизняна війна. Наші односельчани, жителі нашого села, приймали участь в цій війні. На даній експозиції представлені фотографії Міщука Івана Антоновича, який був учасником партизанського руху на Україні. Це із фронту.
І що цікаво на цьому листі, що цей лист адресований на село Волицю, а називалася Гулька Пньом. Відразу після війни їх було дуже багато, тепер їх ряди значно поріділи. Ось бойові нагороди Ярошика Івана і Ярошика і Багнюка Андрія. І фотографія обеліску нашого і слави, який знаходиться у парку. Є на спеціально і альбоми приурочені до цієї дати. Літопис Великої Вітчизняної війни, альбом, який розповідає про події Великої Вітчизняної війни саме в нашому краї. І новий матеріал, який... Ну, давайте, Ланчко, подарунки, які надали старші... Кажіть нам... В даній книзі зібрані прізвища і біографії тих людей, які були ославлені працею, починаючи із з 50-х років до 70-х років ХХ століття. І ця книга пошани. Багато їх немає живих, але... Так, багато немає живих, і далі продовження... Але люди нагороджені орденами, медалями. Ну, Довжик Авраам Михайлович – це один із фундаторів на Волинському поліссі механізованих ланок у Картоплярській. І за невтомну працю він нагороджений орденом Леніна і Жовтневої революції. А в 1980 році він став лауреатом державної премії України. Вже двічі він, його син, він його син. І доярки. Механізатори, доярки, шофери. От. Просто трудівники, вантові, молоді хлопці. І Олора Михайлович вже втричі повторив цей портрет. І корпуси, починаючи з 1907 року, фотографії першого випуску, перших вчителів, директора. Корпуси, раніше така була школа, отака, отака, отака. Он це перший директор, оце Іван Микитович Швед. Перші його вчителі, з якими він працював. Тут учасники, можливо, перший випуск нашої школи, 15 республіканських. Це заслужена вчителька України, Тетяна Володимира Комар, що сьогодні виступала нас. А оце подарунки внизу. Ті, що подарували наші учні. Це телефон. Телефон, став що там, булава, то магазин став, може знімають, зірка, вимпел нашої школи Пленецької. Ця книга написана учнем нашої школи, випускником першого випуску 1654 року Кирилом Іванущиком. І ось він написав автограф. Автограф. Капус на зазвичай. Нині працює внучка. Не працює випускників нашої школи, які виконували на той час інтернаціональний обов'язок у Афганістані. Це Ковальчук Олександр Семенович і Мушка Олександр Михайлович. І не повернулися з Афганістану. Це фотографія воїнів-інтернаціоналістів, а в нас їх є 14 таких воїнів-інтернаціоналістів. Це випускник нашої школи, вже тепер генерал пан Володимир Іванович. Іванович. 67-го року випуску. Франківського воєнкому. Начальник власного Івано-Франківського військового комісаря. Знав, зробіть досі нічого.